Олександр Турчинов на Київському бронетанковому заводі оглянув бойову техніку нову та відреставровану. А ще йому показали машини в дії. Бачила їх і Ксенія Середа. Ось так перевіряють новий український БТР. Його вдосконалили, поліпшили технічні характеристики, зробили комфортнішим. Тепер він може конкурувати з найкращими світовими аналогами. Про це під час перевірки розповів секретар РНБО Олександр Турчинов. Ми ставимо більш амбітні завдання перед нашим оборонпромом. Випускати військову техніку і зброю, яка відповідає кращим світовим аналогам. І хочу сказати, коли ми говоримо про співвідношення якості і ціни, то дійсно це одна із найбільш конкурентних технік в світі. Ці бронетранспортери використовують для бойових дій в різних умовах, зокрема, коли противник застосовує зброю масового ураження. Українські БТРи здатні не лише відбивати атаки, а й наступати. Блок озброєння в них тепер значно потужніший. В попередніх БТРах пушки не було. Такий крупнокаліберний кулемет 14,5, а тут пушка 30 мм. Тут блок озброєння дві ракети, шість пускових установок димових для маскировки. Не лише потужні, а й зручні. Створюючи нову техніку, врахували й побажання екіпажу. Тепер корпус БТРу герметичний. Не пропускає воду, захищає від радіації. Місця в кабіні більше. Вона вміщує 13 осіб. І керувати машиною стало простіше. Башня вращається. І оператор сидить, він не вращається вместе з башнею, він знаходиться по курсу машини. Плюс, видите, ззаду, от, видите, панорама, да? Вона піднімається вище ще і вращається віддільно на 360 градусів. Тобто оператор бачить обстановку, яка вокруг машини знаходиться. Якщо він знаходиться где-то на бойових позиціях, а движеться по городу. Максимальна швидкість на воді – 10 км за годину, на землі – 100. Ще одна відмінність – немає російських комплектових. Цей БТР повністю виготовлений з українських деталей. Імпортний лише мотор. А стріляти він може на 4000 метрів. Плюс дві керовані ракети. Ксенія Середа, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.